Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання у 2017-2021 роках, долучається до нашого ефіру. Пане Георгію, вітаємо вас. Вітаю вас. Власне, також Рафаель Гроссі, голова Міжнародної агенції ООН із атомної енергетики, тобто МАГАТЕ, він пообіцяв надати план, презентувати план таких собі дій з подолання наслідків руйнування Каховської ГЕС. Це план допомоги від МАГАТЕ, але наскільки в цілому так віддалено на відстані можна оцінювати реалістичну ситуацію на ЗАЕС, зокрема, якщо говорити про неї? Ну, дивіться, є ж проект атомної електростанції, є проект Запорізької теплоелектростанції, тому дійсно оцінювати на відстані можливо. Єдине, неможливо оцінювати, тому що в нас немає автоматичної передачі даних з атомних енергоблоків, це ускладнює розрахунки, але все ж таки, розуміючи кількість енергоблоків, рівень в ставково-охолоджувачі Запорізької АЕС, заповненістю водою Запорізької ТЕС, можна оцінити, скільки води потрібно і скільки води вистачить для того, щоб охолоджувати активні зони реактору Запорізької АЕС і басейни витримки 6 атомних енергоблоків. Пане Григорію, все ж таки, якщо говорити про заяву пана Гроссі, каже про те, що є достатні запаси води для потреб охолодження протягом кількох місяців. А що далі і що треба робити просто зараз, аби не допустити незворотніх процесів? На атомній електростанції є і власні свердловини. По-друге, є можливість також альтернативними міроприємствами закачувати воду з Дніпра напряму. Тому там на атомній електростанції є, окрім Запорізької, ось цієї води, яка є на Запорізький ТЕС, на атомній електростанції також є ще альтернативні джерела постачання води для того, щоб заповнити ставок охолоджувач. Тому я буду дійсно дуже радий, якщо пан Гроссі презентує аварійний план дій на Запорізькій атомній електростанції. Він є наразі на АЕС, тому що такий варіант руйнування Каховської греблі і зниження рівня в Каховському водосховищі, він на атомній електростанції розглядався і під час проекту, і під час постфукусімських міроприємств, стрес-тестів після аварії на АЕС Фукусіма-Даїчі. Тому єдина можливість привести до ладу Запорізьку атомну електростанцію – це повна її деокупація, демілітаризація та повернення Україні управлінського та регулюючого контролю над цим об'єктом. Це єдина можливість знизити ризики непроектних або запроектних подій на Запорізькій. Ну, це за умови, якщо місія МАГАТЕ знову ж таки буде допущена на станцію, правильно? Ну, вона там є. Єдині новини. Раз. Так, Вона там є, але наразі росіяни не дають, країна-окупант не дає змоги, по-перше, провести ротацію персоналу МАГАТЕ, а по-друге, вони дійсно не дають доступу до даних і до об'єктів на самій Запорізькій атомній електростанції. Тому я думаю, що основна місія пана Гроссі – це, по-перше, підтвердити, що станція готова до дійсно аварійних ситуацій, а по-друге, чи цілісні ці системи аварійного підживлення ставка охолодження на Запорізькій АЕС і на Запорізький ТЕС. На жаль, я думаю, що іншого окупанти не дозволять ні пану Гроссі, ні МАГАТЕ на атомній електростанції. Зрозуміло, пане Григорію, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, за вашу фахову думку, яку ви висловили. Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання у 2017-2021 роках, був з нами на зв'язку.